Мої найщиріші вітання всім глядачам телеканалу «Київ», каналу «Європейської столиці». Традиційно у цей час о 15:10 ми раді вітати кожного з вас в прямому ефірі депутатської приймальні. Сьогодні до нашої студії завітав депутат Київської міської ради, представник «Солідарності» пан Вадим Сторожук. Пане Вадиме, рада вітати, добрий день. Навзаєм, доброго дня. Дякую за запрошення. Дуже дякую, що завітали до нас сьогодні. Всіх киян ми вже запрошуємо долучатися до нашої прямоефірної розмови. Традиційно нагадаю, що спілкуватись нам допомагає перекладач жестової мови Ігор Бондаренко. 223-09-71. Як завжди, на початку нагадаю вам наш номер телефону прямого ефіру. Запрошуємо сьогодні обов'язково долучатися жителів масиву Виноградар. Будь ласка, жителі Виноградаря, не будьте байдужими до питань, які стосуються саме вашого масиву, саме вашої частини столиці, вже готові почути кожного з вас. Тож долучайтеся. Ну і звичайно, я також нагадаю, що пан Вадим Сторожук є представником постійної комісії Київської міської ради з питань власності. Тож на тематику цієї комісії також можете долучатися, готові почути ці запитання. Пане Вадиме, на початку давайте, як завжди, нагадаємо адресу приймальні, коли у вас особистий прийом. Прошу. Адреса приймальні не змінилася. Це Свобода 26Б, орієнтир, клуб творчості Виноградар, дитячої творчості, це перший поверх. Відповідно, часи прийому вона працює приймальні, як така споміщена камера, регулярно, кожного дня практично на тиждень. За особливими потребами я проводжу особистий прийом по суботам. Я думаю, що це, на мою думку, найбільш вигідна, скажімо так, години прийому для мешканців. І, по суті, це відбувається регулярно кожної суботи, кожного місяця. Так, дуже дякую. Сподіваюся, що почули. Ще раз нагадаю, прямо зараз на ваших екранах адреса приймальні, а також номер телефону приймальні. Тож, будь ласка, можете одразу ваші звернення адресувати і туди. Ну і, звичайно, ми чекаємо дзвінків до нашого прямого ефіру. Ще раз нагадаю, Виноградар, сьогодні ми чекаємо саме на вас. Будь ласка, долучайтеся активно. Отже, пане Вадиме, розпочну я з вами розмову, звичайно, з топ-теми, яка стосується Виноградаря цього року. Це метро на Виноградар. Ось так, бачите, Троєщина не дочекалася, перший дочекався Виноградар. Розкажіть, по-перше, звичайно, всіх цікавить, коли ж практично, дійсно, розпочнуться ось ці роботи? Коли Виноградар, це можливо чекати тих чи інших, ну, можливо, незручностей? Прошу. Я би сказав би так, щоб ми не, зараз не створили конфлікту між Троєщиною і Виноградарем. Метро на Троєщину так само бути. Я думаю, що це зрозуміло з тих основних тенденцій, які сьогодні в місті відбуваються, і з тих не просто тез, а планових рішень, імплементованих командою мера. І з точки зору Виноградаря, метро на Виноградар, це вже при першій появі на окрузі, коли агітація була, це було як анекдот, якщо чесно. Метро на Виноградар, це ніхто не вірив. Тому ніхто не піарив цю ситуацію від початку з нашої команди. Я хочу нагадати, що найбільш активну позицію по відношенню до розбудови метро на Виноградар зайняв мій колега по фракції Олексій Окопний. Він є очільником транспортної комісії. Безпосередньо ми, скажімо так, на старті навіть агітації для себе розуміли, незалежно від того, як відбудуться вибори, як люди виявлять своє побажання, наша основна мета – це все-таки реалізувати проєкт метро на Виноградар. На щастя, є всі підстави говорити про те, що метро на Виноградар буде. Якщо вважати, прийняти до уваги те, що з активної позиції депутатів від Подолу на сьогоднішній день вже в комісіях йдуть узгодження проєктів по землевідведенню, по землекористуванню. Тобто земельні ділянки. Земельні ділянок саме під розбудову цих станцій метро. Це порядка 7 таких буде проєктів. І друге питання, що саме сьогодні, символічно, 30 березня, якраз останній день подачі заявок від генпідрядника за системою ProZorro. Хто буде цим займатися? Так, хто буде реалізовувати проєкт. Я думаю, що у нас є підстави всі говорити, що 8 числа, саме наступного місяця, вірніше травня місяця, ми зрозуміємо для себе, що є реалізований черговий етап. І є в мене таке сподівання і впевнення, що в цьому році почнуться перші етапи, перші роботи, пов'язані з тим, щоб метро Виноградар, перша станція, з'явилася. Хочу нагадати, що має бути 4 станції. Це Мостицька, просто Правди, відгалуження на Виноградар, і останнє – це вулиця Гречка. Так, і тут зробимо невеличку паузу, ще поговоримо про те, який відсоток, можливо, буде задіяний з міського бюджету, скільки буде коштів так, долучатися після дзвінку. Є у нас вже дзвінок, давайте послухаємо. Добрий день. Алло? Добрий день. Добрий день, так. Я в ефірі, так? Так, ви в ефірі. Я Вера Іванна, я живу на Просвітницькій.
34. Так. У нас ЖБК Винограда 10. Угу. Ви знаєте, я вже не знаю, що робити. Я обращаюсь к вам, як Масловой обращалась. А на ноль внимания не помогла. У нас в домі оперативний дом, еще раз повторяю, мы жильцы 128 квартир, воровство наших денег отмала. Я главбух, аудит, кандидат экономических наук. Но председательша Бурбай не дал документы для проверки, ушел почти 3 года, его нету. Сейчас другая пришла, Майя Витальевна, забыла ее фамилию. Вот, просто вылетела сейчас. Вот, не дает даже для проверки документы бухгалтерских. Ни председатель ревизионной комиссии. Кита ушла, председательша, давление зашкалит, в больницах лежит. Я иду, ругаюсь. Специально оружие начала обзывать ее. Сказала, вызывайте милицию, составляем акт, что вы не даете документы. Мои документы, я тебя корою. Так. Пані Віра, дуже дякую. Почули. Дякую за те, що зателефонували, за вашу активність. Я дуже сподіваюся, що ви залишили ваші контакти, щоб можна було детальніше розібратися в цій ситуації, тому що дуже так багато зараз ви фактів назвали, потрібно розібратися. Прошу, пане Вадиме. Ну, дивіться, по-перше, я хотів би пані Віру закликати до спокою, тому що себе так накручувати, я розумію, стан душі, я розумію, що це не один день, не один місяць потрачений на цю проблему. Але ваше здоров'я для нас набагато важливіше. Є наступна пропозиція. Перше, є адреса приймальні, яку я озвучу. Я радий буду зустрічі з вами, зручний для вас час. Більше того, якщо навіть вас цю суботу не на часі, якщо це можливо, понеділок, вівторок, є помічники, які більш профільні юридично, вони підготують матеріали, я собі адресу вніс. Відповідно, я інформацію маю можливість взяти і через комунальні підприємства відносно того, як це підприємство працює з точки зору ефективності використання ваших коштів. Угу. Ви правильно сказали, що це кошти, які ви безпосередньо оплачуєте, і зарплату, і життя тих людей, які управляють цим ЖБК. Це не поодинокий випадок, на жаль, неефективність управління і, скажімо так, безгосподарність і безнаказаність. Я маю на увазі окремі інші випадки, тут мені складно судити, тому що я ще не поки не в матеріалі. Але я дуже добре знаю, що пані Наталія Маслова, вона є ефективним депутатом. Я думаю, що ми з нею розділимо цю інформацію, скажімо так, поділимось і попрацюємо з нею спільно. Я сьогодні, до речі, буду мати, вона проводить відповідні заходи, я буду мати з нею можливість зустрітися, і ми обов'язково цю ситуацію з нею порадимося. І я думаю, що ми маємо всі підстави, щоб вирішити. І, будь ласка, тільки не нервуйте себе. Тим більше перед вихідними. Так, дуже дякую. Ну і менш з тим, звичайно, вдячна ще раз за активність, звичайно, за те, що ви не покидаєте проблеми, які вас турбують. І ще раз нагадаю, ми чекаємо дзвінків з Виноградаря 223-09-71. Будь ласка, долучайтеся. Отже, пане Вадиме, повертаючись до метро на Виноградар, яку частку в цьому процесі буде нести місто? За що саме воно буде відповідальним? Дивіться, місто не просто в майбутньому, говоримо, буде нести. Ну, вже на це відповідальність. Ця відповідальність розділена як, по суті, процедурна, тому що як депутати, проявивши активну позицію від початку, про що я говорив, ми як депутати від Подолу, реалізуємо це рішення, супроводжуємо ногами і, скажімо так, руками буквально. І друга ситуація – це є розуміння у управлінців міста, виконавчої гілки влади, що це давно доконаний і доведений факт, що цей проект має бути реалізований. Ну, навіть той факт, що нами було проголосовано і виділено окремо вже транш на реалізацію цього проєкту в об'ємі 1,5 мільярда гривень, так, це багато про що доводить. До цього часу це все просто були, як я вже говорив, вигляді анекдоту. Більше того, ми розуміємо для себе попередньо, бо зараз проєкт іде, проходить експертизу, відповідні погодження, попередньо ми для себе розуміємо об'єм інвестицій, які потребує цей проєкт. Це порядка 11,5 мільярдів. Так-так. Ми розуміємо для себе і ми свідомо йдемо на цей процес, я маю на увазі реалізацію цього процесу, ми бачимо для себе і резерви, які можна, використати потім для реалізації, звичайно, цього проєкту. Наша основна мета і ціль – від міста реалізувати цей проєкт. У нас іншого варіанту немає. Це величезний
масив столиці, який не забезпечений елементарними, скажімо так, засобами пересування. От зараз ось ці кошти, які вже виділені на цей проект, на що вони підуть і в перспективі, на що ще потім, скоріш за все, потрібно буде виділяти в бюджеті кошти? Безпосередньо вони підуть на роботи, пов'язані з розбудовою, на будівельно-монтажні виконання. Це високотехнологічні роботи, пов'язані з великими коштами. Недаремно я говорю про такі об'єми цифр. Для прикладу, такий самий проєкт, який реалізований, за нього місто проговорило, але перегорнуло вже сторінку, але його вартує згадати, бо це так само пов'язано з будовою. Угу. Ми мали величезну проблему і мали би говорити про, не дай би Боже, приводи Господи, про трагедію. Реалізований проєкт по гілці колектора. Це б не відбулося б ніколи, якби не працювали б єдиною командою. Починаючи від депутатів, скажімо так, від міста, це згаданий в цій студії не один раз пан Андрієвський, який безпосередньо профільній комісії супроводжує багато інфраструктурних проєктів. Це мер міста, це депутати від міста. Це величезні проєкти, якими не займалися або просто займалися для, не знаю, поговорити по 20, по 40, по 60 років. Ну і в цьому році вже ми бачимо, що тут… В цьому році це тут… реалізовані, це глобальні величезні проекти. Так здається, ми просто його не бачимо з точки зору, тому що це проекти інфраструктурні, вони більше під землею сховані. Так, ну не можна так сказати киянам, що ось-ось. Ми, так, думаємо, ми не можемо це проявити явно, це але це відчувається. Повірте мені, що це відчувається по багатьом речам. Це добре, що ми не відчули його негативі, ці проекти, що вони не були б реалізовані. Так само проект по метро. Ми бачимо по… Кожного дня я так само, виїжджаючи з житлового масиву, бачу ці корки на дорогах. Вони так само пов'язані з тим, що місто при тій попередній забудові, розбудові, при тій, можливо, не зовсім плановій розбудові, угу, і плануванні трафіку, не було готове і не є готове до такого напливу транспорту. Я думаю, що це так само скомпенсує. Я впевнений в тому, що гілка метро на Винограді це скомпенсує ті самі корки, це дасть можливість людям відчувати себе достойними людьми, які проживають, ну, звичайно, в столиці. Жити в комфорті. І так само туристам. Так. У нас є ще запитання, давайте послухаємо. Добрий день. Прошу, будь ласка, говоріть. Алло, добрий день. Добрий день. Да, будьте добрі, скажіть. Алло. Так, ви в ефірі. Ви мене чуємо? Слушаєте, да? Так, ми чуємо вас. Говоріть, будь ласка. Сергій Анатольович, мене зовут. Осиповського 1. Розрушена лісничка на придовій території. Ніякі міри ніхто не приймає. Лісниця на придовій території розрушена. А ви вже зверталися кудись з цього питання? Так, вже. І що вам відповіли? Ну, ніяких мір ніхто не приймає. Взагалі жодного. Залиште, будь ласка, дуже свої дякуємо. Контакти. Да. Дуже дякую. Дякую вам. Дякуємо. Сподіваємося, що ви, редактори, залишили контакти. А дійсно, до кого потрібно звертатися з таких питань? До ЖЕКу, правильно? Адресне звернення. Я думаю, що людина в матеріалі. Чому? Просто треба зрозуміти, в якому періоді було звернення. І якщо це довгий період, то мені вартує розібратися, чому немає реагування. Я готовий долучитися, тому я собі позначив, що Сергій Анатолійович Осіповського 1. Я думаю, що навіть після ефіру, якщо людина залишила контактний телефон, ми з ним прояснимось, що відбувається. Відповідно, я буду можливість мати вже говорити на підставі його звернення, говорити з районної державної адміністрації. Так, з приводу цього питання. Та, звичайно. Дуже дякую. Ну і, звичайно, я ще раз хочу звернутися до всіх киян з приводу подібних звернень. Дуже часто, дійсно, ви говорите про те, що звертаєтеся до ЖЕКів або до інших інстанцій. І, звичайно, величезне прохання і величезна порада. Робіть це у письмовому форматі, у письмовій формі. Тому що, якщо ви отримуєте письмову відповідь з того ж ЖЕКу або з керуючої компанії, або з районної державної адміністрації, набагато ефективніше потім іде процес. І, звичайно, депутату легше з цим працювати. Ще раз нагадаю, ми говоримо сьогодні про Виноградар, 223-0981. Долучайтеся, пане Вадиме, щоб закрити вже тему метро на Троєщину, на Виноградар. Бачите, все на Троєщину, ось якось по Фрейду. Випадково не на Троєщині проживаєте? На Удеснянському районі. Я хочу запитати, в якому форматі буде реалізовуватися по черзі повністю ці станції будуть, чи одразу комплексно по дві? Тому що люди дуже часто цікавляться, наскільки багато дискомфорту їм ось цей період побудови буде нести для них, саме от для масиву Виноградар. Наскільки велике навантаження?
Ну, дискомфорту я не думаю, що цей дискомфорт хтось відчує, тому що ми вже перед цим про те проговорили, що це в більшій мірі це роботи, які пов'язані з підземною інфраструктурою. З точки зору етапності, ніхто не говорить, виходячи навіть з того, що ми проговорили про бюджетування, про фінансування. Ми розуміємо, які це кошти. Так, так. І розуміємо, що, скажімо так, самі роботи, вони пов'язані з тривалістю в часі. Навіть це закономірно, тому що є відповідні норми, я маю на увазі ДБН, і є відповідна, скажімо так, правила і закони. Тому станція за станцією, так як ми говорили, від метро Сирець, буде реалізовано. Скільки часу це може розтягнутися? Перспективно, то про що йде мова, це я сподіваюся, що за нашої каденції, а я нагадаю, що ми обрані до 2020 року, ми будемо говорити фігурально, переріжемо стрічку, можливо, навіть спільно з вами, і закриємо це питання з точки зору реалізації. Воно буде реалізовано в періоді нашої каденції. Тобто ви маєте на увазі всі чотири станції? Так. Всі чотири станції. Ми на це сподіваємось. Це залежить в багато в чому. Так само, як всі проекти, які ведуться в місті Києві інфраструктурні, які є титульними для міста, як для столиці європейської, в разі ритмічного фінансування. Ми повинні врахувати, в якому стані перебуває країна і які виклики надходять. Угу. Так, дуже дякую. Ну, звичайно, досить амбітні плани, однак будемо сподіватися, що таким чином, тим паче заяви дуже гучні з приводу самого цього, це вважається один з найбільш масштабних проєктів по місту на цей рік, тому дійсно будемо за цим слідкувати. Зараз слухаємо вас, добрий день. Здравствуйте. Алло, ви чуєте? Так, так, ми вас чуємо, говоріть. Я по такому питанню, от ви кажете, метро на Виноградар. Так. А поки воно построїть, там ходить 35-й тролейбус. Ну, не треба, щоб він ходив знизу, ну, з Кілоньовки, а можна, щоб він ходив як 26-й і йде на Сирець. От в неділю, в суботу він не працює, день мало, ну, теж не працює, то тільки по робочих днях, і то там дуже великий інтервал. Тобто зараз люди з Виноградарі їдуть на Нівки, от, і там забувають метро. Так. А на Серці, ну, людей мало сидять, ну, їде порожнє метро, їде в центр. І швидше з Виноградаря до центру швидше заїхати через метро Серець десь на 7-8 хвилин, ну, швидше доїхати, ніж з Виноградаря через Нівки там ще. Так, дуже дякуємо, дуже дякуємо. Дійсно, це правда. Жителі Виноградаря досить часто користуються саме Нивками для ось таких пересадкових моментів. Прошу. Це лишній раз підтверджує те, що ми на правильному шляху, навірному, тому що, ну, буквально, мабуть, 3 тижні тому ми мали таку, будемо так мовити, виїзну нараду і спілкувалися з представниками Світового банку, які в свій час реалізовували на сучасному періоді замовлену схему по руху в місті Києві, організації руху. І в тому числі ми радилися про цей напрямок, про те, щоб, до нас слушні питання ставити, про те, щоб перекинути, напоки скомпенсувати, скажімо так, напоки ми будуємо метро на Виноградар, скомпенсувати ці пасажирські потоки. При цій зустрічі, звичайно, я зараз знов-таки згадаю пана Олексія Окопного, був він, і він є ініціатором цієї зустрічі. І ми зараз опрацюємо якраз цей маршрут так само, для того, щоб він був реалізований. Для того є профільний департамент, який такі розрахунки готує і показує, як це можна реалізувати. Тобто є перспективи, щоб... Ми сподіваємося, що найближчим часом ми це питання так само реалізуємо. З розумінням того, що... А це будуть тимчасові питання до того моменту, поки, знову ж таки, не запуститься метро на Виноградар, чи повністю всі ці маршрути залишаться офіційно, як вже прописані? Ні, звичайно, ми ж говоримо на період перехідний. Саме на перехідний період. Немає змісту перекидати, якщо ми реалізуємо, а ми реалізуємо проєкт на Виноградар метро, немає змісту перекидати пасажиропотоки на Сирець. Тоді зміст будувати метро на Виноградар, воно знімається. При тій забудові, як зараз динамічно розвивається місто, це багато про що говориться. Говорить про те, що люди довіряють, тому що і є купівельна спроможність. Я зараз говорю, навіть згадую, на нашому ж такому масиві розбудовується величезний квартал Варшавський. Так. І ви дивіться, наскільки місто на ці виклики реагує.
Ви маєте на увазі, ми могли би Осторонь залишитися проблемою і будувати метро на Троєщину згадану. Там так само розбудовується звичайно, досить активно. А я ж не знімаю питання метро на Троєщину. Так само це питання не знято з контролю, і я сподіваюся, найближчим часом воно так само буде реалізовуватися. Це величезні інфраструктурні проекти, яким, я думаю, в такій динаміці, як зараз рухається місто, спільно з виконавчою владою, депутатським корпусом, я думаю, що така динаміка, такій динаміці може позаздрити любе європейське місто. Так от, ми не очікуємо, коли там створиться проблема при розбудові Варшавського кварталу. Ми йдемо превентивно наперед. Ми вже організуємо. Ми розуміємо для себе, який масив зараз перебуває поза зоною метро, скажімо так. Да? І ми розуміємо для себе перспективу, що люди їдуть. Чому, в принципі, люди їдуть до Києва? Ми з вами розуміємо. Тому що завжди так було. В Києві більше рівень зарплати, рівень життя, рівень житла. І ви бачите, як девелопери так само розбудовують місто. Є, звичайно, питання, але це окремий блок питань, які, я думаю, ми можемо присвятити окрему програму по забудові. Так, це правда. Але з урахуванням того, як зараз, не буду, слава Богу, будемо так говорити, як розбудовується ця сторона Вітряні гори, Виноградар, ми все-таки передбачили ці процеси і рухаємося впевненими кроками. Так, дуже дякую. Ну, сподіваюся, що ви почули відповідь на питання. Дійсно, тимчасові маршрути будуть передбачені. І, зокрема, якраз з приводу тих нюансів, про які ви зазначили. Вас слухаємо. Добрий день. Алло. Так, добрий день. Добрий прошу, день. Будь ласка, говоріть. Добрий день. Добрий день. Це вам дзвонить вулиця Сіповського, 3Б, квартира 41, Тетяна Івановна. Так. Мы очень вас просим, чтобы вы нам помогли. У нас во дворе стоит 4 дерева домелы. Эти деревья уже сухие. И когда был ветер, ветки падали, рвали нам провода. Мы обращались в КНДА, но нам отказали. Сказали, что вы не наши, не городские, никакие. Короче, дом наш никто. И звать нас никак. ЖК у нас тоже нету. Я ще, поки ви в ефірі, ви залиште потім після ефіру, хто вам це сказав, що ви не наші. Ви залиште потім ці всі дані. Дуже мені цікаво. Дуже дякуємо. Пані Тетяно, вдячні за дзвінок. Дякую. Дуже дякуємо також за активність. Прошу. Звичайно, ну, це питання, скажімо так, говорить лишній раз. Отакі питання, які ну, носять суттєвий характер для людей, бо це безпека людей, в першу чергу. Там і енергозабезпечення більше впевнено в тому, що... Тут багато аспектів, там, так, там екологія багато, цих чотирьох дерев. Це так здається, що вони не суттєві. Але це лишній раз підтверджує вагомість вашої передачі. Вона реально, це передача, яка величезно збирає аудиторію. І я на подив там десь після другого ефіру побачив реагування і побачив по тим дзвінкам, по тим приходам. З точки зору цих чотирьох дерев, я не думаю, що це величезна проблема. Я особисто виїду на місце, погляну на вихідні ці чотири дерева біля будинку 3Б Осиповського. І я думаю, що ми за наступний тиждень наведемо порядок. Дякую, дякую, пане Вадиме. А поясніть, а чому могли бути такі відповіді до жителів по цій вулиці? Це специфічна частина Виноградаря? Там не специфічна частина, там специфічна ситуація. Якраз ситуація десь про те, що попередні ми мали розмову з Виноградарем, мешканка Виноградарю дзвонила по ЖБК. Є відповідні, скажімо так, з минулих періодів, це десь порядка 10-15 років вже цієї історії, є таких пару будинків, де нема розуміння, є, скажімо так, компанія, яка збирає кошти, але вона не несе відповідальності. Більше того, такі компанії ще перебувають в стадії ліквідації. Тобто не опікується факт по факту. Ми з вами розуміємо юридичну відповідальність і так далі. Ну, тому безпосередньо так складається, що депутатам потрібно реагувати і бути тими якраз правозахисниками прав людей-мешканців, які правомірно потребують уваги, тому що вони сплачують як податки в місто, чому мене дивує така відповідь від міста, якщо вона реально була, я хочу просто розуміти, хто це відповів. І так вони сплачують свої платежі, які вони зобов'язані сплачувати. Я впевнений в тому, що баланс підприємства, яке збирає, позитивний з точки зору по зборам, а негативний з точки зору відповідальності перед комунальним підприємством, які надають послуги. Так, дуже дякую. Вам дякую, звичайно, за дзвінок. Я нагадаю, що сьогодні ми говоримо про життя на масиві Виноградар. Будь ласка, Виноградарці, да,
далі готуйте свої запитання. Також всім нагадаю, що пан Вадим є представником комісії з питань власності. Тож, якщо будуть запитання на цю тему, ми, звичайно, також будемо раді і готові їх почути. Однак повернемось ми до нашої розмови після невеличкої реклами. Тож, будь ласка, не перемикайте і дочекайтесь. Щиро дякую за те, що ви залишаєтеся з нами. Триває ефір депутатської приймальні. Я нагадаю, сьогодні у нашій студії представник «Солідарності» пан Вадим Сторожук. Ми говоримо про життя на масиві Виноградар. Будь ласка, жителі Виноградаря, 223-0981. Ми далі чекаємо всіх ваших дзвінків, долучайтеся. І також, звичайно, нагадаю, що пан Вадим є представником комісії з питань власності. Тож, якщо є питання на тему цієї комісії, долучайтеся. Однак, пане Вадиме, хочу з вами поговорити про проєкт рішення. Ваш зареєстрований досить цікавий, ви пропонуєте впровадити дні жалоби у дні поховання киян, які загинули в зоні антитерористичної операції. Скажіть, це ініціатива ваша, громади, громадських організацій, або звідки взагалі з'явилася ця ідея, прошу? Ідея з'явилася від, скажімо так, я дотичний до того, що з волонтерами проводимо 3 роки поспіль дні пам'яті кіборгів, які загинули в Донецькому аеропорту. І серед тих родичів є Дормасенко Олег, його син Олексій. Це той прапороносець відомий з фільму «Кіборги», який загинув так само в порту. Ми мали зустріч і розмовляли про те, що країна, яка дбає не просто за живих, а дбає так само і згадує, і солідарна з родичами, які понесли невеличезну, неперевершену, нічим не закриєш ту втрату, сина, брата, чоловіка. Ми не маємо бути осторонь, ми повинні підтримати людей. Ми маємо бути хоча б в ті дні жалоби, які є в цих сім'ях, бути поряд, тому що ці люди віддали своє життя за наш спокій і перебування в цьому місці. Сьогодні якраз відносно того, чи громадськість долучається, на вчора це питання розглядалося в черговій комісії з питань культури. І була виказана ідея відкласти допоки розгляд проєкту рішення відносно того, щоб обговорити в більш розширеному колі родичів загиблих. Це буде сьогодні, я сподіваюся, відбудеться. У нас така є домовленість, що ми о 5-й годині будемо мати таку зустріч. Тому що у людей, можливо, є якісь поради, можливо, є моменти по розширенню того переліку. Виникають питання відносно того, чи взагалі забороняти якісь перформанси в ті дні, до цього, заходи спортивні. В якому форматі ви плануєте це робити? От як проєкт рішення виглядає? Так, як це традиційно, класично, вибачте за таку ситуацію, чи можна тут говорити, коли ми говоримо про траур, так як це класично відбувається в кожній країні, яка є прогресивною, це обов'язково має приспускатися прапор державний, бо вони воюють за нашу державу і поклали своє життя за нашу державу. Це має бути чорна стрічка. І, відповідно, на цей період дуже сильно дисонує, коли там люди гинуть від куля, а тут салюти бахкають серед ночі і в ті дні, коли рідних людей закопують до землі. Тому і така була радикальна міра передбачена. Я думаю, що по цьому питанню ми будемо говорити відносно того, що, можливо, ми не будемо обмежувати, тому що ми, як столиця, маємо на підставі величезні заходи, от буквально найближчим часом, це УЄФА має бути чемпіонат. Так. Це має бути багато інших заходів, в тому числі, от зараз згадуємо, перед цим був ефір, я дивився, про дні французької весни. Абсолютно. І так далі. Тому важливо, можливо, просто згадати хвилиною мовчання про цих людей, якщо це стається в цей день, я маю на увазі, що хтось загинув із киян, поніс втрати, понесені в зоні АТО, а більше українсько-російській війні. Це варто просто згадати хвилиною мовчання і проговорити, можливо, ті імена. Якраз сьогодні ми будемо мати більш таку детальну розгорнуту розмову. І я думаю, що найближчим часом напрацьоване рішення буде проголосовано всією залою сесійної Київської міської ради.
Так, дуже дякую. Ну, дійсно, тут є величезне питання, тому що так склалося. У нас у столиці концентруються найбільші такі заходи і міжнародного рівня, і різних форматів. Тому отут якраз дійсно було питання, чи слід серйозний такий радикалізм вмикати саме у ці дні. Почули. Дуже дякую. Давайте послухаємо зараз запитання до вас. Добрий день. Добрий день. Добрий день. Прошу, будь ласка. Я пользуюсь моментом, знаете, вот по поводу транспорта. Я инвалид первой группы, 2 года парализована. Вот, мне наконец-то дали коляску инвалидную, так? И скоро потеплеет выезжать на улицу, так хочется побыть где-то в городе. Но у нас дело в том, что ходит один автобус, 72-й, но без пандуса, как мне добираться сюда наверх? Не знаю, ну, в общем, и редко очень ходит 72-й. Хоча б ще один автобус пустити. 40 минут треба ждати на остановці. Так, дуже дякую. Я вам дуже дякую за те, що ви зателефонували. Почули ваше прохання. Звичайно, у мене є запитання з приводу того, чи зверталися ви вже кудись з подібними проханнями. Однак зараз, я дуже сподіваюся, що ви контакти ваші залишили. Будьте переконані, з вами зв'яжуться саме з приводу цього нюансу. Прошу, пане Вадиме. Ну, я не думаю, що в даному випадку одна людина мала би кудись звертатися. Місто має бути готове. І ми заявили для себе, що ми реалізуємо всі заходи для того, щоб це місто стало містом для всіх людей, незалежно від того, з якими вони є здібностями, з якими можливостями. І тому відносно частоти руху автобуса 72-го – це окреме питання, це системне. З точки зору обладнання автобусу, як такого, так само я з колегами переговорю, це є відповідний департамент, і ми з цим, я не обіцяю, що прямо наступного тижня це буде реалізовано, тому що це нереально, але це мало би бути реалізовано, і я думаю, що я цим питанням буду опікуватися, і це питання має бути знято, бо це не єдиної людини питання, я прекрасно знаю ситуацію по діткам, які проживають, так само там діти є з відповідними, скажімо так, проблемами зі здоров'ям, і вони так само рухаються на візочках, і це має бути забезпечено однозначно. Пане Вадиме, я хочу вас запитати. От насправді, коли ми чуємо подібні прохання, зазвичай ми з депутатами приходимо до висновку, що, скоріш за все, саме локально, з приводу конкретного будинку або конкретного автобусу, це буде легше зробити. Тут у нас дійсно питання з приводу от системною, так. Яким чином це можна зробити? От, тому що ми логічно розуміємо, це маршрут, це автобус. Тобто тут потрібно або повністю весь маршрут змінювати, оновлювати, або всі автобуси оснащувати якимось чином. От в реальному форматі, яким чином це правильно і логічно буде зробити? В реальному форматі, саме ви буквально тільки що навіть не питаннями, а відповідями. Тобто саме так це можна... має бути системне рішення, і воно має імплементовано бути на всіх маршрутах, а не тільки, виникло тут питання, за що значить, що людина має рухатися тільки 72-м автобусом, більше вона не має жити. Ну, добре, от вона в якомусь напрямку рухається, доїжджає до наступного, де в неї пересадка має бути в цій жінки. І що, і немає, от знов таки пандуса, і немає можливості. Тому це системне рішення, звичайно, що ми цим питанням абсолютно чітко, навіть ті речі, які сьогодні закуповуються, ті об'єкти транспортування, вони вже передбачають реалізацію, скажімо так, убезпечення таких мешканців, убезпечення і доступу вільного їх до транспорту. Ви, я думаю, бачили, споглядали і самі демонстрували якраз в репортажах про те, що ті нові засоби пересування, які і мер присутні, і наскільки вони є комфортними, це нижча посадка транспорту. І так далі. Ну, тут окреме питання. Я думаю, що ми з ним якраз з цим питанням, з паном Олексієм Окопним, він профільно транспортно, ми будемо займатися. І це не процес одного дня. А звичайно, що старий транспорт, він потребує заміни. Якщо він ще можливий під ремонт, значить, відповідно, його треба відповідним чином оснащувати, звичайно. Так, дуже дякую. Готові вас почути. Добрий день. Ви в ефірі. Алло? Так, добрий день, дня. Прошу, будь ласка. Скажіть, пожалуйста, от у мене двокомнатна квартира. Так, так. Квартира. В одной із комнат у мене сняли батарею. Батарея в своє время потекла. Угу. І ця комната у мене не отапливається.
15-го года, большая комната. Угу. Вот. Я живу на Свободе 28А. Угу. Вот кому обратиться, я обращалась в Киевэнерго. Киевэнерго мне отказала. Так, дуже дякуємо. Ну, звичайно, питання Киевенерго сьогодні вже не розглядаємо, тому що дуже багато останнім часом нюансів виділяємо саме з приводу цих питань. Конкретно по факту, що можна тут порадити? Просто, ну, не зрозуміло, батарею зняли, відносно того, зверталися з приводу чого? Відновлення чи перерахунку і так далі. Тому, так, саме з приводу перерахунку. Що так. Перерахунку, ну, це не дивно, що такий монополіст веде себе так похабно. В цілому, не будемо дійсно праві зупинятися, є фундаментальне рішення про розрив цих стосунків і напрацьовується зараз реалізація через комунальне підприємство. Я думаю, що це потребує окремого акцентування моєї особистої уваги про перерахунки. Якщо людина в довгому періоді звертається, немає реагування, то тут вже, я думаю, що йде питання і про силові органи, тому що це недоцільне нарахування, виставлення недоцільні. Тут уже можна підключати і органи поліції, прокуратури. На якій підставі нараховуються кошти, якщо є факт зафіксований про те, що знята батарея і так далі. Тому, ну, я так розумію, пане Вадима, що не дивлячись на всю історію з Київенерго, якщо ми вже почали зараз цю розмову, тут не можна говорити людям, щоб вони не сплачували, але по факту всі письмові звернення і письмові відповіді вони мають зберігати зараз для того, щоб потім, можливо, звернутися вже до нового комунального підприємства з цим питанням. Правильно? Звичайно, це нове комунальне підприємство закономірно створено і створено в правовому руслі з правонаступництвом. Угу. Незалежно від того, всі папери, які пов'язані з роботою вашою, співпрацею, як то сплата ваших платежів, як то надання послуг, вони мають бути зафіксовані. Це не бюрократія, це формування правової позиції. Навіть до того треба себе готувати, що, можливо, треба буде звертатися до суду. Суд візьме за основу якраз ту вашу, скажімо так, переписку з такими монополістами. І, як показує досвід, суд в останньому періоді часу займає про державницьку, про народну позицію, а не про мономолістичну. Тому я прошу, я думаю, що ви так само залишили свої контакти. Я готовий долучитися до цієї ситуації зі своїми помічниками, попрацювати. Бо я так розумію, що людина, судячи по голосу, перебуває в відповідному віці. І я думаю, що тут вартує нам долучитися, бути асистентами і, по суті, адвокатами. Це в цьому питанні. Звичайно. Так, дуже дякую, пане Вадиме. Ну, у нас залишається, на жаль, ще дуже багато питань, які ми не встигли, але у нас буквально хвилиночка залишилася. Сквер, перелік ремонтних робіт, всі питання з приводу того, які будуть роботи проводитися, до всіх зараз звертаються жителі Виноградаря, у яких залишилися ці питання, ви можете дізнатися виключно зараз вже у приймальні. Тож, будь ласка, саме зараз на ваших екранах адреса приймальні і номер телефону. Тож, будь ласка, якщо є будь-які питання з приводу того, чи будуть проводитися ремонти, чи, можливо, асфальтування, чи якісь інші нюанси, які стосуються житлово-комунального господарства, звертайтеся за інформацією. Пане Вадиме, ще раз нагадайте, коли ваш особистий прийом, коли до вас особисто можна прийти? Зручний для людей час за потреби. Якщо людина говорить, що субота – це не зовсім робочий час для людини, я готовий любий день бути на прийомі і зустрічатися. Мало того, є ситуація, коли я виїжджаю безпосередньо на об'єкт, де це потребує моєї уваги, звичайно. Дійсно, що перелік робіт, він є оприлюднений, так само, як і звіт за минулі роки. Ми багато чого зробили на масиві Винограду Вітряні Гори. І багато що планується в цьому році. Це і дахи, це і подвір'я, це і утеплення, це і дитячі майданчики. Ну, в цілому, це вулиці Свободи, Світлицького, так. Чорнопільська. Так, пане Вадиме, вам дякую за розмову. Я вдячна, що ви сьогодні завітали до нас. Да. Нагадаю, що гарних сьогодні у нашій студії був пан Вадим Сторожук. Вам надзвичайно вдячна за активність у прямому ефірі. Побачимося вже у понеділок, як завжди, о 15:10. Тож залишайтеся на телеканалі «Київ» і до зустрічі.